Павленко Корней Ильич, Руденко Петр Вікторович. День перемоги, свято зі сльозами на очах. В селі Однорубівка вшановують пам'ять мешканців села та всіх воїнів-визволителів, які не повернулися з фронтів Другої світової. Ранок 9 травня розпочався в Однорубівці урочистою ходою пам'яті. З квітами в руках йшли дорослі та діти до братської могили. Господь говорит в Священном Евангелии, что нет больше той любви, да кто душу свою положит за ближнего. И вот мы сегодня с вами вспоминаем и поминаем, и воздаем честь живым еще, слава Богу, ветеранам нашим, за их самоотверженный труд, за то, что действительно не жалели своей жизни для того, чтобы мы с вами сегодня же помолимся вместе. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ. Иисущим в гробе живут раба, судов и праведных скончавшихся, души раб твоих спаси упокой, сохрани их во блаженной жизни. В братській могилі села Однорубівка поховані 37 воїнів радянської армії, що загинули, визволяючи село від фашистів. Викарбовані на кам'яних стелах імена однорубівців, життя яких забрала Друга світова війна. Ім'я кожного з них згадали цього священного дня та вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Час неблаганний, і на сьогодні в селі Однорубівка лише два ветерана Другої світової війни. Але скільки б не минуло часу, ми не маємо права забувати тих, хто захистив нашу землю від фашизму. В Однорубівці немає жодної людини, якої б не торкнулася своїм чорним крилом Друга світова. Батько Віктора Білінського, директора фермерського господарства «Альфа», був мобілізований у серпні 41-го і пройшов всю війну. Мій батько нагороджений орденом Красної Зірки в 43-му році і також 6 медалей. Не всі бойові нагороди ці збереглися у нас, пройшло дуже багато років, але от так, мій дядько не повернувся, пропав безвісти на Чорноморському фронті. Це свято дійсно із сльозами на глазах, але це свято, тому що все-таки День перемоги. Ми сьогодні пом'янули і спомнили поіменно всіх тих, хто поліг, визволяючи це село Однорубівку. В селі Олександрівка такий самий був мітинг, в селі Лютовка. Ми розуміємо, як ніколи це сьогодні ми розуміємо, коли у нас війна на сході України, ми настільки розуміємо, настільки дорогий для нас мир і мирне небо. Ми повинні завжди підтримувати мир, тому що війна – це велике горе, це знедолення народу, це оживіння народу. І війна – це така велика трагедія. І в пам'яті, щоб ці людські передавати, потрібно з покоління в покоління. Тому що війна ніколи не повинна бути на нашій землі. Такі, тим більше, красиві, квітучі, де ми зараз проживаємо. Після урочистого мітингу мешканців Однорубівки запросили до центрального парку села. На сьогодні тут було заплановано багато святкових заходів. Яскраве театралізоване шоу для дітей, концерт художніх колективів і, звичайно ж, традиційна польова каша. И организация, сама как бы обстановка, как бы все отлично. Село живет, я думаю, благодаря хозяину, который здесь людям дает работу. За счет этого село живет. Очень хорошее настроение. Я хочу поблагодарить нашего Виктора Ивановича, который всегда нам делает такой хороший праздник. Мы ему всегда вдячны. Спасибо ему за это все. И всех с праздником.